Що ближче до 31 березня, то більше є охочих змінити місце голосування. Від початку тижня у відділах ведення Держреєстру виборців – черги. Таких черг не було. Вчора прийняли більше 250 осіб за день. Раніше було 60, але вчора був пік 250. На території Дарницького району столиці вже на 2000 виборців більше. Саме стільки у відділі реєстру виявили бажання голосувати тут, а не за місцем реєстрації. Вирішили змінити, тому що ми з часово окупованих територій. А время только сейчас появилось. Живу в другому місці, а тут роблю зараз. Та й міняю того. Звідки ви родом? Місто Могилів-Подільський, Вінницька область. Громадянський чинник – це моя позиція. Проголосувати за свого кандидата. Щодня близько сотні виборців змінюють місце голосування і в Івано-Франківську. Серед них і Наталія, тимчасова переселенка з Донецька. Зараз вихідна, тому що думаю, схожу зареєструватися. Всі ж люди голосують, а чому мені не проголосувати? Я така громадянка України, як всі. Кожен день цифра збільшується. Якщо ми починали від 1-2 виборців на початку року, то зараз за 100 людей в день. І найбільший пік у нас буде 23-24 і особливо 25 число, 25 березня. Це буде, напевно, щось нереальне, буде дуже багато людей, тому прохання до людей не затягувати. Не зможуть змінити місце голосування ті, в кого відсутня реєстрація у паспорті. По-старому – прописка. Таких громадян нині близько 900 тисяч. Ми рекомендуємо людям або зареєструватися в органах, які облікують бездомних, щоб допомогти отримати київську реєстрацію, або звертатись безпосередньо до суду. Щодо документів, переселенці з тимчасово окупованих територій мають взяти з собою лише паспорт. А от ті, хто переїхав, приміром, задля роботи або навчання, ще й мають надати довідку з місця праці або закладу освіти. Документом, який підтвердить перебування не за пропискою, може бути й договір оренди житла. 90 тисяч українців вже змінили місце голосування. Станом на 15 березня тимчасовою зміною місця голосування без зміни виборчої адреси у нас скористалось трохи більше 90 тисяч наших громадян. І мешканці Криму, і є представники і Києва, і Донецької, і Харківської областей. Так що тут процес іде достатньо серйозний, і ми прогнозуємо, що кількість виборців, які змінять місце голосування, буде більшою, ніж 100 тисяч, що насправді набагато більше, ніж на минулих виборах. Отож, щоб змінити місце голосування, громадяни мають час до 25 березня включно. Для цього потрібно знайти адресу найближчого державного органу реєстру виборців на сайті drv.gov.ua, особисто подати документи до відділу та вже 31 березня проголосувати до закриття виборчих дільниць. В разі другого туру виборчих перегонів процедуру потрібно повторити. Утім, тоді вже часу зволікати буде менше. Євлена Михайленко, Ольга Рега, Віктор Прокопенко, 5 канал.